Радіо НВ. Напівранок на Радіо НВ. Леся Антипенко. Доброго ранку, ви слухаєте Радіо НВ. В гостях у мене сьогодні Ігор Тишкевич, експерт програми «Міжнародна і внутрішня політика» Українського інституту майбутнього. Я вас вітаю. Добрий ранок. На сайті НВ ви написали статтю, яка називається «11 пріоритетів Зеленського, що потрібно встигнути цього року». Ну, в принципі, так. Цього року? Цього року. Тобто за півроку? Ну, бажано так. Ми зараз будемо обговорювати всі ці пріоритетні питання, але перед тим я хочу вас спитати, як ви визначали, що саме вони мають бути якось на них наголошено? Ну, я так розумію, що все-таки здебільшого урядом, а не самим Зеленським. Ну, дивіться, справа в тому, що це частина, скажімо так, більш глобальних планів нашого інституту, в тому числі сформування от таких негайних завдань для уряду і для президента. Оскільки я займаюся міжнародною та внутрішньою політикою, то я зосередився саме на внутрішньополітичних викликах, на тому, що нам потрібно зробити, щоб Україна була, ну, хоча б стабільна зсередини. Стабільна маю на увазі не з точки зору, стабільна не може бути і, скажімо так, при абсолютному стабільно може бути, це може бути штиль, а може бути просто кривий, який просто нормально йде. Тому з точки зору нормального руху вперед, то в принципі певна стабільність та стабілізація ситуації вона потрібна. Ну, я так розумію, що це просто напрямки, які потрібно визначити, тому що за півроку, якщо навіть нам і представляться план пріоритетних, з пріоритетних питань за півроку, ми ще стабільнішими або успішнішими не стане. Питання в тому, що от давайте візьмемо ситуацію, там є два пункти з Донбасом, так? Так. Почнемо навіть з цього. Що відбувається навколо України? Фактично від нас 5 років очікували дуже простих речей. Це, а саме плану, що ви будете, хлопці, дівчата, робити з Донбасом. Тому що, по-перше, що для нас пріоритетне, люди чи території, раз. Друге, яка економіка там буде, якщо люди, як ми будемо змінювати демографічну ситуацію, бо там жахлива демографічна ситуація сьогодні, що ми будемо зараз? Це ви говорите про території, які контролюються урядом, так? І контролюються, і не контролюються, так. Екологія, і дуже багато. Просто очікувати, що настане певний момент, коли жовто-блакитний прапор буде піднято над адміністраційними будівлями, ну, перепрошую, з цього проблеми вони лише починаються. І якщо ми не даємо відповіді на складні запитання, то ми змушені будемо працювати в режимі цейтнота постійно. І якщо у нас нашого плану немає, то що ми сьогодні? Ми з 2017 року, пам'ятаєте, коли Путін ще заговорив про миротворців, Росія зробила так, що про те, що ідея начебто українська, про те все забули, але де-факто сьогодні ми тою чи іншою мірою обговорюємо російський план. Чому? А тому що альтернативного нашого-то немає. А тоді заговорив перший Путін про миротворців? Ну, я згадаю, в 15-му році Порошенка, але просто от що, давайте на миротворців. А щодо формата і обговорення вже формата, як будемо вводити, це була ідея російська. А згадайте, скажімо так, консультації, і що сьогодні Росія повертається до ідеї того ж самого плану Штайнмайєра. І, в принципі, Росія поки що вона ініціює процеси. І вона це робила ще, повторюсь, з 17-го року. І якщо так, якщо навіть не будемо йти там 15-16, якщо на протязі 17-го, 18-го, 19-го наших ініціатив немає, наших планів немає, нашого бачення немає, а ми просто з точки зору дитини, яку скривдили на дитячій площадці, сидимо і говоримо, що нехай дорослі дяді тьоці за нас все повирішують, то рано чи пізно за нас і вирішать. Це раз. Друга частина – це те, що не має комунікуватися, можливо, з суспільством, але має бути в тому числі уряду, оскільки це і безпека, і зовнішня політика, і економіка. Сценарний план, тому що кожен план регулювання на Донбасі, кожен план політики щодо Криму, він коштує певної частини ресурсів. Це людський ресурс, це час, це фінанси. І
Чудово, можна говорити, що ми хочемо, щоб Донбас та Крим повернулися в склад України, але де наші сценарії? Умовно говорячи, якщо військовий, то скільки нам це буде коштувати грошей, людських життів, часу? Якщо це за російськими умовами, які ризики, скільки нам буде коштувати? Якщо за нашими, декілька варіантів, там, без статусу, з гібридним статусом, скільки нам це буде коштувати? І якщо ми говоримо про сценарій, кожен сценарій, він передбачає точки входу в алгоритм і точки виходу, тому що події можуть розвиватися, не все залежить від нас, вони можуть розвиватися, в тому числі, за негативним сценарієм для нас, але ми маємо усвідомлювати, де є точки виходу з негативного сценарію, хоча б на нейтральний, з нейтрального на позитивний, і де є точки ризику, що ми можемо звалитися в негатив. І відповідно до цього такі плани вони у уряду мають бути. Бо якщо немає, знову-таки вирішувати будуть за нас. Знаєте, останнім часом ми дуже часто говоримо про довгостроковість таку, що нам потрібно в усьому. Нам і інвестори кажуть про те, що, наприклад, однією з причин є те, що вони не розуміють на кілька років вперед, що буде з Україною і так далі. А ми навчилися вже от бачити довгостроково. Ви кажете про стратегію. Це серйозна дуже річ, і вона важлива і тим людям, які зараз проживають на окупованій території, і тим, хто проживає на території України, але, наприклад, хочуть повернутися додому, тобто переселенці, вона їм дуже важлива і дуже важлива українцям, тому що які не з Донбасу, їм теж важливо розуміти, що там буде і як. Тому що ми чуємо про відновлення просто, про відновлення тієї інфраструктури, яка там була раніше, до цього. Розумієте, дуже просто. Окей, якщо ми будемо просто відновлювати інфраструктуру, яка там була до цього, ми на це відшкодуємо шалену кількість грошей. Тому що, але питання таке, чи відповідає сьогодні структура населення, наприклад, структури соціальних послуг, яку ми збираємося, маємо відновлювати. Якщо ми відновлюємо економіку, яка збудована на металургії та гірничному та вугільних шахтах, ми відновлюємо мономіста, де місто залежить від одного якогось промислового підприємства. Чудово, але якщо є мономісто, то в такому разі є так званий хазяїн міста. І в такому разі ми через 20 років ми отримаємо ту ж саму партію регіонів і ту ж саму ДНР, ЛНР. І це тому, якщо ми говоримо про роботу з цими територіями, роботу з населенням, перше, це має бути, в тому числі, я про це говорив, це інформаційна політика, тому що, якщо ми хочемо, щоб нас почули, ми маємо говорити, тут питання не стільки мови, тут питання в цінностях, в цінностної рамці, і саме апелювати до того, що важливо для людини, яка має нас почути. Якщо на тих територіях є цінність, це робота, стабільна робота, то це означає, що Україна має працювати, створюючи, в тому числі на наших, на підконтрольних територіях, робочі місця, стабільні. Вже зараз. Чому? Тому що родинні зв'язки, неформальні зв'язки, вони є. І якщо люди бачать, що там змінюється саме з точки зору їх цінностна орієнтація, то чудово, це найкраща, скажімо так, агітація. Або дуже простий приклад. Ми не скористали достатньо велику кількість допомоги Європейського Союзу, якщо не помиляюсь, декілька мільярдів доларів. Тому що не було проєктів. З іншого боку, ми знаємо, що в тому числі європейські інвестори, заходячи в Україну, вони відчувають брак робочої сили, тому що люди з'їхали. Третя проблема, ми знаємо, що в нас є шалена кількість внутрішньо переміщених осіб, і частина з них не може нормально організувати своє життя. І ми знаємо, що на той, за лінією фронту багато хто йде, бере в руки зброю, тому що іншої роботи немає. Будь ласка. Ось є декілька проблем. І один з варіантів вирішення. Чудово, це державна цільова програма за ті ж самі європейські кошти. Але те, що називають, скажімо так, партнерством держави та бізнесу. Коли заходить інвестор, якщо він зобов'язується певну кількість робочих місць створювати, держава України за гроші той же самої європейської допомоги, вона будує поруч місто. Будівництво – це вже
робочі міста, але вона будує місто. І далі дуже проста програма. Програма, яку можна назвати «Кидай зброю, переживи, працюй». Це означає, що ми говоримо, що або внутрішньо переміщені особи, або люди, які на тому боці зі зброєю, вони можуть приїхати на територію України з родинами, отримати житло. Так, вони будуть сплачувати за кошт цього житла, але оскільки це, припустимо, європейські кошти, які виділяються у вигляді допомоги або кредит з низькою ставкою, то, будь ласка, нехай вони по цій ставці реально і виплачуються під 1-2%. Окей. І в такому разі, якщо у людини з одного боку на окупованій території є перспектива або стояти з автоматом на лінії фронту і стріляти в своїх, тому що родини нема що їсти, або піти під амністію. Держава України може відверто сказати, що хлопці, дівчата, ми вас будемо перевіряти. Або піти під амністію, переїхати разом з родиною і жити. Що ми отримаємо в такому разі? В такому разі ми отримаємо дуже просту річ, що на тому боці, якщо процес почнеться, з кого вони будуть формувати незаконне збройне формування? Де їх буде людський потенціал? Якщо люди нам важливі, ми їх витягуємо до себе. Ну, ви ж пам'ятаєте, ми щодо реінтеграції Донбасу чули від нової влади, от, власне, від Руслана Рябошапки, він казав про перехідне правосуддя, яке має бути на Донбасі, і потрібно розробити концепцію цього перехідного правосуддя, і про ратифікацію Римського статуту. Ну, якщо ми говоримо про ратифікацію Римського статуту, тут, скажімо так, я розумію зовнішній політичний тиск на Україну, але я розумію і ризики, тому що, перепрошую, дуже просте запитання. У нас до прийняття закону і до запуску про окупований Донбас і до запуску операції об'єднаних сил, що було? АТО. Чудово. А в АТО, згідно з українським законодавством Збройних сил України, на підставі якого закону брали участь? А добровольці. Тому перепрошую, ратифікація Римського статуту чудово, але ці не наражаємо ми на небезпеку тих, хто захищав Україну. Тому що позови з того боку будуть. З того чи це з якого? З Росії, наприклад. Ну, Росія не може подавати позов. Ми розглядали цю детальну ситуацію, тому що вона не ратифікувала і Римський статут. Вона не є учасником взагалі. Ну, чудово, скажімо так, проросійські, скажімо так, товариші на Донбасі. Ну, українці, які українці, є громадянами України, вони можуть подавати. Так. Чудово. Я просто кажу про те, що деякі заяви зараз лунають. Це вже окреме питання щодо там зараз безпечно, небезпечно. Це вже дискусійні питання. Я кажу про те, що якесь бачення ситуації, вони вже трохи вимальовуються. Щодо, наприклад, того ж перехідного правосуддя. І взагалі уряду, наприклад, а хто там буде і як відбуватиметься цей процес? Не лише ж в економічному стані питання взагалі вся справа, а питання і як формуватиметься влада там, тому що її наново потрібно формувати. Ну, принаймні місцеву владу так. Тобто потрібно проводити вибори, і як за цим, тобто при участі і під наглядом, і міжнародних спостерігачів. Дивіться, вибори – це інструмент, тому що ми знаємо, що потрібно керованість цієї території. Але якщо ти не працюєш в сценарії, тут питання треба дати відповідь. Ми бажаємо працювати в сценарії миротворців, ми бажаємо працювати в сценарії просто зовнішньополітичних певних гарантій, або ми бажаємо працювати в сценарії, скажімо так, агресивної інформаційної інтервенції нашим. Відповідно до цього, всі три сценарії, вони передбачають вибори. Всі три сценарії, вони передбачають вибори за перехідним, скажімо так, законом. Але, перепрошую, сам механізм запуску, сама реалізація, вона різна. Тому просто говорити про вибори до того моменту, поки ти не знаєш, за яким алгоритмом ти підходиш до виборів, ну, я не знаю, це передчасно, принаймні. Обговорювати таку тему треба. І треба усвідомлювати так, що принаймні місцева влада, в будь-якому разі, навіть якщо будуть миротворці, там, от саме кращий варіант, що з Організацією Об'єднаних Націй проводиться працю з підтримання миру. Але треба розуміти одну річ. Якщо заходять навіть миротворці, вони розводять боки. Це означає, що з одного боку відходить частково Росія, але на плечах миротворців, на їх шоломах не в'їжджає Україна. І миротворці, паралельно з миротворчою операцією, паралельно з міжнародною адміністрацією, частіше за все формується місцева влада.
яка буде дуже не влаштовувати нас з точки зору персоналі. Тому навіть в найкращому варіанті будуть питання. Але треба першим говорити про вибори, треба просто розуміти, за яким сценарієм ми підходимо до їх. Ми поставимо поки три крапки в нашій розмові, тому що в нас далі новини, після цього повернемось до ефіру. Напівранок на радіо НВ. Ми продовжуємо ефір. Я нагадаю, що в гостях у мене сьогодні Ігор Тишкевич, експерт програми «Міжнародна та внутрішня політика Українського інституту майбутнього». І ми говоримо про ті пріоритетні питання, а їх, як визначив пан Ігор, 11, які потрібно представити пану Зеленському за ці півроку, які в нас лишились до 2020 року. І проговорили ми вже про Донбас, про те, що потрібно представити таку стратегію, довгострокове бачення того, що ми будемо робити і після того, як відбудеться деокупація Донбасу, так, і зараз вже можна зараз робити на тих територіях, які підконтрольні українській владі, але вони на сході України. Давайте ще поговоримо, щоб продовжити цю тему, поговоримо про Крим. Так, звісно, це логічно. Причому я б не розділяв питання Донбасу та Криму, тому що те, що ми говорили, припустимо, про робочі місця, про житло, це те ж саме можна пропонувати і мешканцям Крима. І треба пропонувати. Чому? Справа в тому, що один з успішних кейсів, дуже успішних кейсів російської зовнішньої політики, це було розведення питань Донбасу та Криму в 2015 році. Зверніть увагу, що 2014 рік по Криму ще на міжнародних площадках дискусія, певно, проводилася. 15 рік, перші половини, ще були певні консультації, згадували, після середини 15-го року, згадували лише в зв'язку з порушенням прав людини. А дискусія, що робити з Кримом, вона просто заглохла, її просто відклали. І це було, звісно... Можливо, першочергово вийшло питання припинення війни? Так, з одного боку, але зрозуміти, що так же саме, як Росія після, в тому числі, щоб не лише Україну у зв'язку з російською зовнішньою політикою обговорювали, коли вона почала виходити на пропозицію Великої угоди зі Сполученими Штатами Америки, зверніть увагу, вона пішла в Сірію, і в Лівію, в Венесуелу, в Центральноафриканську Республіку, в КНДР тощо. І питання, що в такому разі, звісно, що в діалозі з Російською Федерацією українське питання, воно стало одним з. Просто Росія, вона і так, скажімо так, була в певних регіонах, вона просто підкреслила те, що вона може або стимулювати кризові явища, або навпаки їх стабілізувати. І тому для нас вкрай важливо питання Криму не відділяти, скажімо так, остаточне від питання Донбасу. І говорити, що врегулювання, от як в Європі вже прижився термін «український кризис», що врегулювання, якщо навіть користуємося європейськими термінами «українська криза», це не лише Донбас. Врегулювання «українська криза» – це два етапи. Донбас, Крим і лише так. Тому що неможливо вирішити питання, скажімо так, Донбасу без вирішення питання Криму. Тому що чудово, ми повертаємо свої території, а яким ще не буде йти морське сполучення з іншими державами з Азовського моря. Ми повертаємо свої території, територіальні води, ми повертаємо свої території, а нам треба закінчувати проведення державного кордону та розділення економічних зон в Азовському морі. А державні кордони, економічні зони, вони, скажімо так, проводяться, враховуючи берегову лінію, хто контролює берег. Знову таки виникає запитання по Криму. Якщо ми говоримо про, в тому числі, енергетичне питання, забезпечення нас нафтою та газом, питання виключно економічної зони, безпека судноплавства, економічна зона, знову таки Крим. Це просто навіть без врахування того, що Росія анексувала півострів. Тому нам вкрай важливо не розділяти ці питання. Ми можемо говорити, що так, ми можемо
окремо проводити консультації по Криму, але не допускати того, до чого зараз спробує вести Російська Федерація, розділити питання, що Донбас. Вирішили питання по Донбасу і все, умили руки, а про Крим забулися. На Крим забулися. Ні. Донбас, я просто намагаюся зрозуміти, як працює ця схема. Росія, наприклад, починає про щось говорити, в Україні починають коментувати це, і таким чином вже йде така лінія питання. Ні, навіщо? Ну, зверніть увагу, як було в випадку з Донбасом. Було дві хвилі підписання певних угод по Донбасу. Після цього була чи то ескалація, чи то перемир'я, всі говорили про можливий мир. І Росія, вона просто підолювала саме тему Донбасу. І коли хтось спробував підняти тему Криму, Росія говорила, ну, перепрошуємо, давайте на початку виконуємо Мінські угоди, повернемось. Мінські угоди, вони так на першому пункті і залишилися. А тим часом в результаті друга частина цієї тези, а Крим давайте на нього забудемось, вона спрацювала, і це дуже просто працює, і, в принципі, Росії це вдалося. Так, питання деокупації Донбасу, Криму, це питання дуже важливе, ми їх проговорили, але ж вони не єдині. Звісно. І от якщо, наприклад, відкрити вашу статтю, першим є пункт перепису населення. Це вкрай важливо. Чому? Дивіться, що таке перепис населення? Це не лише просто підрахунки, скільки українців сьогодні проживає на території України. Перепис населення у всіх державах – це, в принципі, дуже велике дослідження, чим живуть українці. Тому що там анкета і доходи домогосподарств, і хто де працює, і проблеми. Це такий зріз настроїв і середні температури або по регіонах, з якої виходить картина, що є в Україні. Для чого потрібно саме такі варіанти? Перше, одразу бачно, видна проблематика, де як з доходами, так і з зайнятістю. Ми говоримо, що у нас з одного боку трудова міграція дуже велика, з другого боку інвестори, вони вибирають місце, де будувати в тому числі свої підприємства. Чудово. Раз. Друга частина – сама трудова міграція. Чому перепис потрібен? Давайте так, у нас на сьогодні 13,4, якщо не помиляюся, мільйона осіб, хто станом на початок 2019 року, це ті, хто сплачує СВ. 11,9 – пенсіонери. Ми от зараз закінчили, буде презентація невдовзі, доклад по трудовій міграції. За нашими підрахунками, принаймні 8,3 мільйона українців беруть участь в трудовій міграції. З їх 3 мільйона – це ті, хто не повернуться. Вони вже мають постійний статус або громадянства інших держав, і навряд чи вони повернуться. Далі, всі суміжні держави, всі, навіть Білорусь, вони мають програму керування міграційними потоками. А я вас попрошу, щоб ви трохи ближче до мікрофона, так, тому що так, не дуже чутно. Вони мають програму керування міграційними потоками. Mm-hmm. Якщо ми говоримо про українських мігрантів, то іде політика не просто на залучення українських мігрантів, скажімо так, на певний час, а йде вже політика на інтеграцію і, можливо, навіть асиміляцію українських трудових мігрантів. Через що? Наприклад, в Польщі, якщо ти працюєш хоча б за контрактом на рік, ти можеш перевести родину. Вона отримує вітне жихарство. Діти отримують можливість ходити до польської школи. Ти маєш право, докладніше, ти матимеш право, якщо не помиляюсь, за 2 місяці, брати участь в польських іпотечних програмах по відсотках для поляків. Що це означає? Це означає, що людина, вона переселяється туди. Далі. На сьогодні у нас, якщо ми беремо платіжний баланс за торгівлі товарами та послугами, це мінус 11 мільярдів. З їх 10 покривають трудові мігранти. А якщо вони приїжджають з родинами, кому вони будуть переслати гроші в Україну? Немає кому. Далі. У нас найближчим часом на пенсію має вийти принаймні 3,5 мільйона осіб. Це найближче 7-8 років. Їм на заміну, скажімо так, працездатний вік входить по 1,5 мільйона. Це означає, що якщо динаміка та ж сама, то за 2 роки, оскільки процес він іде, він динамічний, у нас кількість пенсіонерів, вона буде дорівнювати кількості платників ЄСВ. Угу. І все. І наша пенсійна система, вона колапсує. Ну, про реформу, пенсійну реформу вже давно говорять. А це все пов'язано, тому що перепис, він дає ситуацію, він дає реальну кількість
Чому перепис з точки зору безпеки? Перепрошую, у нас у війську є на комплект, у нас в поліції є на комплект. Чому? В тому числі трудова міграція. Перепис населення він показує, скільки ми маємо, в тому числі, перепрошую, мобілізаційного ресурсу. Перепис населення показує, скільки ми маємо, скажімо так, резервів для робочих рук. Перепис населення показує, де ми маємо будувати нові заводи, де ми маємо розвивати соціальну сферу. Перепис населення показує, в тому числі, які пріоритети у нас мають бути з точки зору розвитку дорожньої інфраструктури, тому що поміж густонаселеними містами або містами, які працюють на внутрішній ринок саме в економіці, мають бути гарні шляхи сполучення. І все це перепис населення. Тому це треба провести, і це треба провести не для галочки, не просто перераховуючи кількість, а саме з достатньо великим таким потужним дослідженням. Питання перепису, яке зачіпає дуже багато ще питань, просто давайте розберемося з кожним більш докладно. Щодо перепису, я просто хочу нагадати, що каже нам нова влада щодо перепису. А й були заяви в нас. Олексій Гончарук, так, прем'єр-міністр, він сказав, що уряд хоче прискорити перепис населення, і були навіть заяви, що цього року його планують провести. Останній, я нагадаю просто, що останній в нас проводився у 2001 році. І пізніше трохи, от після того, як Олексій Гончарук сказав про перепис населення, нещодавно, 7 вересня, Давид Арахамія, голова партії «Слуга народу», він зазначив, що приблизна вартість, в яку обійдеться Україні перепис населення, це 90 мільйонів євро. І найкращий варіант, каже Арахамія, для держави – це проведення перепису населення за ID-картками, ну, тобто новим українським паспортом. Знаєте, от перед тим я сказав, що перепис населення має бути ґрунтовним. Так, багато держав, вони в тому числі, скажімо так, проводить частково електронний перепис населення, але є люди, які або не володіють певним технологіям, або, скажімо так, або зі зв'язком щось не те, або просто не бажають. Для таких, до таких людей йдуть волонтери або співробітники статистики, статистичних служб, які опитують саме вручну. Або досилають пошту, анкети тощо. Тому я дуже, з одного боку, я радий тому, що на рівні уряду розуміє, що перепис населення потрібен. З другого боку, я дуже боюся того, що він буде проведений для галочки. Тому що таке ID-картки? Чудово, ми можемо жити в Києві, от 4G, ходити, все класно, говорити про цифрову державу, і ми можемо забувати, що, наприклад, от за статистикою, коли та ж сама Укрпошта думала, як реформувати свою мережу, вони підрахували, що у населених пунктах з кількістю населення менш за 2000 осіб проживає біля 10 мільйонів українців. І багатьох з таких населених пунктів просто немає, фізично немає інтернету. Від таких населених пунктів там найближчий найближчий відділений міграційна служба або паспортний сервіс знаходиться достатньо далеко. Які ID-картки? Я розумію, що в Києві це не проблема, в Харкові це не проблема, в Одесі це просто, в Львові це за 5 хвилин. Ну, взагалі про те, який в нас доступ до інтернету і комп'ютеризація українських маленьких населених пунктів, можна ще почитати, коли ти щось дізнаєшся про реформу Укрпошти, коли в селах, там, де проживає кілька десятків навіть людей, і в них немає взагалі нічого, ані комп'ютера, їх вчили наново, наново просто користуватися цим комп'ютером. І от при цьому, в такому селі, через ID-картку, через мобільний додаток, я, звісно, дуже поважаю керівника партії «Слуга народу», але в такому разі, ну, депутатів достатньо багато, нехай вони вийдуть з такі села, в якості волонтерської, скажімо так, нагрузки, нехай спробують навчити місцевих бабушек користуватися смартфоном. На початку надавши їм технічну можливість з цим смартфоном попрацювати. Будь ласка, це варіант. Але це корелюється з заявами про держава в смартфоні. Розумієте, якщо ми говоримо про держава в смартфоні, перше, що ми маємо зробити,
Це не просто розробити додаток, перше, що маємо зробити, це зробити інфраструктуру, щоб ця держава могла запуститись. Це означає, що до таких сил має бути проведено оптоволокно. Так. Це означає, що в таких силах має бути, скажімо так, людина, яка може навчити або допомогти. Це означає, що значна частина сервісів, припустимо, насамперед побутових, якими користується та ж сама бабуся на селі, вони переходять в електронний вид, щоб бабуся могла перед переходом до дуже насправді важливих сервісів, щоб вона могла потренуватися. Тобто тут теж має бути стратегія. Ну, звісно, я перепрошую, можна сказати, що ми з вами будемо, скажімо так, володарями світу вже завтра. Ну, це буде дуже класна, скажімо так, заява. Це буде дуже класне гасло. Ми зараз з вами не будемо ніякими володарями, тому що нам просто вимкнуть звук. Ми маємо просто йти вже на новини. Трохи притягнули. Почуємо за кілька хвилин. На півранок. На радіо НВ. Ми повертаємось в ефір. Нагадаю, що в мене в гостях сьогодні Ігор Тишкевич, експерт програми «Міжнародна та внутрішня політика Українського інституту майбутнього». І ми говоримо про ті пріоритетні питання, які зараз потрібно напрацювати уряду, про ті стратегії, які потрібно показати українському суспільству, як ми будемо розвивати країну і взагалі жити далі. Проговорили ми з вами про перепис населення, і знаєте, от нам написав Валерій, він написав нам у Viber, і я взагалі думаю, що коли будуть підійматися такі теми, от те, що нам написав Валерій, буде дуже часто лунати. «Зачем перепись?» – пише нам Валерій. «Зачем тогда мы получали идентификационные коды? Есть вся информация о нас, лишь бы деньги на ветер». Валерій Херсон. Ну, перше. Я думаю, Валерій буде дуже здивований, але перепис населення як засіб верифікації і засіб більш повного дослідження, тому ще раз наголошую на тому, що перепис – це не лише просто перерахувати людей, це в тому числі задавати багато запитань щодо доходів домогосподарств, щодо планів людей тощо. І перепис населення раз на 10 років проводиться у всіх державах. А тепер щодо, скажімо так, ID-кодів, там, паспортів тощо. Тут дуже цікаво, що в Україні, в українській державі, немає жодного загальнодержавного реєстру, який б охоплював всіх громадян України. Тому що навіть якщо ми говоримо про податковий код, про індивідуальний податковий номер, то є частина, яка відмовляється його брати. Якщо ми говоримо про, скажімо так, коди соціальних служб, є різні соціальні, скажімо так, пільгові справи. І дуже багато, і мертві душі, дуже багато, і, скажімо так, подвійних записів є, скажімо так, у державних реєстрах. І тому просто електронно, без присутності, без фізичної верифікації такого не зробити. Наступне. Така, ну, як би вам сказати, дуже-дуже цікава річ, про яку вже згадували, це міграція. Перепис населення, крім всього іншого, це він показує, так, людину враховується, але де людина знаходиться, де людина працює. От, чи не може держава на неї розраховувати. Перепис населення, ще раз, з точки зору безпеки, це в тому числі мобілізаційний потенціал держави, мобілізаційний резерв. Це не означає, що там всіх в армію. Ні, це просто кількість людей, на яку держава може розраховуватися. Перепис населення – це відповідь на запитання або аналіз з відповіді і отримання, в тому числі, даних, чому українці, припустимо, не хочуть народжувати багато дітей. Так, і ми з вами дуже часто чуємо питання такі, наприклад, коли в нас говорять про пільги якісь, ми чуємо дуже часто про те, що а скільки в нас людей, які отримують пільги, їх порахувати неможливо, наприклад. Тому зрозуміти, скільки грошей на це йде, це теж не... Фізично, скажімо так, у нас певний облік є. Є база в Мінсоцполітики, але питання в іншому. Питання в тому, що у нас наші депутати, вони дуже люблять гратися в таку річ, як пільги. От я раджу тим, хто нас слухає, зайти на сайт Верховної Ради, там, де законопроекти, і
відкрити будь-який законопроект. І в 92%, там в пояснювальній записці є така фраза: не потребує додаткових бюджетних, скажімо так, відшкодувань. Це означає, що якісь... З бюджету гроші не будуть братися. Да. От люди голосують за розширення пільги, вони говорять, що з бюджету гроші не будуть братися. А з якої криниці, хлопці? Тобто, розумієте, це просто в такому разі, я розумію, що це для депутатів або для їх помічників це така стандартна фраза, але ця фраза, вона показує рівень, ну, перепрошую, інтелектуального розвитку. Тому що якщо ти плануєш закон, за яким буде хоча б, скажімо так, хоча б один сирник вироблений для держави, це вже державні кошти. Якщо ти не можеш або не бажаєш прорахувати, скільки це потягне грошей, і от у нас дуже часто перед кожними виборами у нас говорили про пенсії, про пільги, про підтвердження пільг, про розширення пільг, про субсидії. І все це воно йшло, ладно, якщо б це йшло просто грошима людям. Окей, я розумію, тоді просто от є людина, і прийшли кошти, розпоряджайся. Але все це вона якимось чином адмініструється через довідки. І от ми маємо, що на те, щоб видати, ну, умовно говорячи, гривню людині, ще 20 копійок – це адміністрування. Це людина, яка перевірить, чи має хтось право на пільги, яка забезпечить перерахування навіть водію маршрутки, який перевіз там пільговика. І це просто дуже неефективно. І, по-перше, це багато пільг, а по-друге, це неефективно. Чому багато? Розумію, що зараз люди будуть обурятися, як це так, забагато, але перепрошую, а пільги вони беруться з податків. Якщо у нас більш за 15 мільйонів пільгових справ, якщо у нас 13,4 мільйона платників податків, може вже награлися? Так, я думаю, що ми тему перепису населення ще не раз будемо підіймати в нашому ефірі, тому що, якщо тим паче є у нової влади плани щодо проведення і заяви такі, тому я думаю, що будуть з'являтися інформація з цього приводу. Повернення наших заробітчан до України. Ну, це мало вірогідно в короткостроковій перспективі. Чому? Ну, тому що, по-перше, якість життя і рівень заробітної плати. Інша справа, про що ми маємо думати, це про те, принаймні, як залучити гроші наших заробітчан в економіку України. І тут питання вже уряду. Тому що якщо заробітчани, вони поїдуть з родинами, ще раз, я вже говорив, їм не буде потреби присилати гроші до України. А на сьогодні саме кошти заробітчан, а не прямі інвестиції, вони забезпечать певну фінансову стабільність. Але сьогодні ще важливо також і не втратити тих українців, які поїхали, наприклад, Просто можна по-різному ставитися до таких заробітчан. Я давайте так, покраємось по-іншому, я буду кореспондентом. Українці в Канаді, вони патріоти України? Звичайно. Окей, і це наш ресурс, так? Да? Так. Чудово. А українці в Польщі? Звичайно. Окей. Українці Канади, в яких виборах вони беруть участь? Так, давайте я буду все ж таки ставити запитання. Справа в чому? Що ми говоримо про подвійне громадянство, про те, що ми, скажімо так, допускати чи не допускати. І ми не зважаємо на те, що якщо в Польщі є мільйон українців, якщо вони, будемо підтримувати зв'язок з ними, це державна програма, це державна політика. Б, якщо ми будемо нормально ставитися, якщо ці люди будуть брати участь, в тому числі, в виборах польські органи влади, ну, навіть те ж саме подвійне громадянство. Перепрошую, а мільйон українців, це вони можуть вибрати принаймні 5-10 депутатів Сейма. Це дуже гарна лобістська структура. Окей, у нас є 270 тисяч українців, яких легалізувала Італія. Вони вже мають право, в тому числі, там деякі з них права голосу. Ми з ними працюємо, а Італія – це проблема для нас на зовнішній політиці. 270 тисяч – це два депутата парламенту. У нас є 297 тисяч в Німеччині. Це ті, хто або має паспорт, або дозвіл на постійне проживання.
Це два депутати буде стегу. А ми маємо, скажімо так, 60 тисяч в Угорщині. Угу. Ми з ними працюємо. Ми маємо 120 тисяч в Чехії. Чехія також проблеми на території. Ми з ними працюємо. І питання тут не лише там подвійного громадянства. Це питання комунікації держави з заробітчанами. Раз. Друга частина. Це питання державної політики, в тому числі з точки зору залучення їх коштів. І має бути вигідно вкладати кошти в українську економіку. Це може бути зниження порогу до купівлі внутрішніх облігацій державного займу України. Це може бути пільгове податкообкладання, якщо людина створює робочі місця. Будь-що, але ці гроші ми маємо залучати до себе. А чому, на вашу думку, в нас зараз відмовляються, наприклад, щодо подвійного громадянства? Я не знаю. Я розумію небезпеку. Це небезпека, в тому числі, певної лояльності, конфлікту інтересів. Але такі речі можна дуже легко обійти. Припустимо, подвійне громадянство, воно недопустимо для людей, які обіймають державну посаду на державній службі. Тому що ти витрачаєш кошти державного бюджету. І питання в такому разі, чи буде конфлікт інтересів. Або має бути якийсь спеціальний договір з цією людиною. Але звичайному громадянину, якщо це суспільство, якщо політики будуть вважати це припустимо, просто це не лише загроза, але це й можливості для України. Просто навіть саме гірша ситуація, треба шукати, як цю ситуацію використати на свій бік. Окей, ми маємо проблеми у відносинах з Польщею, відносинах з Угорщиною, відносинах з Чехією, але там багато наших людей, які мають право голосу. Будь ласка, ми можемо змінювати. Ну так, і ми знаємо з іншого боку ще ситуацію з Угорщиною, де, наприклад, пам'ятаємо ці ситуації, коли там роздавали паспорти. Ну так. І це є все ж таки небезпекою з того, то... Розумієте, питання, що паспортизація на нашій території, я сьогодні говорю за тих людей, які виїхали. Паспортизація на нашій території це небезпечна річ, з нею треба розбиратися. Але треба шукати, і тут ми підходимо до ще, скажімо так, однієї теми, це праця, робота з державами, сусідніми державами. Для чого в Угорщині роздача паспортів? Дуже просто, якщо ми подивимось, вони в такої ж саме демографічної Майамі, у них також проблема міграції. Але культурно ця держава відмінна від всіх інших. Вона не має міграційний потенціал, як Польща, в вигляді українців, білорусів, там росіян. А відповідно, для них навіть приїзд українців, етнічних українців, це вже проблема, це вже напруження політиці. При тому економіка цієї держави зростає шаленими темпами. Їм потрібні робочі руки. Відповідно, для Угорщини вкрай потрібно підтримувати свою діаспору і в Україні, і в Румунії, і в Словаччині, і навіть в Австрії. Чому? Тому що це потенційно робочі руки для їх економіки. Причому з угорцями, які працюють в Словаччині або в Австрії, вони працюють дуже простою схемою, що пільговий режим, якщо ти засновуєш фірму в Угорщині. Ти можеш жити там, але мати бізнес у себе на батьківщині. Я перепрошую. Якщо ця система працює з угорцями, чому ця система не може працювати з українцями, які і так живуть за кордоном? Пільговий режим, податкообкладання, якщо... У нас 30 секунд лишилося, але ж тут вас, знаєте, тут ще з сусідами працювати. А в нас ще один є сусід. Держава-агресор. З Російською Федерацією також треба працювати, але треба працювати з точки зору створення проукраїнських, скажімо так, груп в політичній еліті. Так, це можливо неприємно, але якщо ми будемо лише захищатися, от уявіть собі боксер, який стоїть і спробує захищатися. Раніше пізно він пропускає удар. Ми пропускаємо удар в інформаційній політиці, в створенні, скажімо так, проросійських сил. Перепрошую, ми маємо спробувати працювати на російському полі. Це не означає спрощення там режиму тощо. Це означає робота з контрелітами Російської Федерації. Навіщо це нам? Дуже коротко. Навіщо? Тому що рано чи пізно ми маємо підійти до теми, щоб просувати українські інтереси в Росії. Це економічно, це політично. Захищатись самим, просто ведучи активну політику.
Дякую вам за те, що ви завітали. Не всі питання ми обговорили. Якщо комусь цікаво, можете почитати на сайті НВ стаття, яка називається яка називається «11 пріоритетів Зеленського, що потрібно встигнути цього року». В мене в гостях був Ігор Тишкевич, експерт програми «Міжнародна та внутрішня політика Українського інституту майбутнього». Мене звати Леся Антипенко. Вам гарного дня. Радіо НВ.